А чому все за сукнями не падает? Даш, ну ты понимаешь, что нам осталось продержаться всего лишь на всего 2 часа. Ведь сейчас мы выпьем за Россию, потом Беларусь. Мы за сегодня уже 11 разів святкували Новий рік, і я боюся втягнутися, тому що, як кажуть, як Новий рік зустрінеш, так і проведеш. Тобто я в наступному році маю кожну годину пити по отому келиху шампанського. А ти знаєш, що окрім росіян, зараз Новий рік будуть святкувати і частина Африки. Тож, поки Україна п'є зі своїми сусідами, я хочу випити з вами африканці. Тож, Льоша, з Новим роком! Вишно. Алло, Лешечка.